Ось дивлюсь, українці, на наших так званих співвітчизників, ну, у котрих Савка в паспорті потім написали Україна і нація українська. Але душа гірша, ніж у диких племен мавп, там, з араб, ну, коротше, з третіх країн. І Німеччина, Бельгія, Англія, ну, коротше, увесь західний світ західної демократії тепер для них тільки вилоншні, ісключительно шара, халява полазить здесь і часто срать своїм совкопометом. Тобто, вони являються частю совка, і з них відвалюється цей говносовок. Де б воно не було, оця погань була в Україні, вона засрала Україну. Голосувала за бидло шапкозбивательную, збивательскую урок, урятину, уркоганище Януковичи. Оно впитывало в детей в своих, поколения своих, весь этот сраный совок вонючий. И теперь воно має можливість на шару на халяву, при можливості війни. Війна – це для них можливість на шару полазити по Західної Європі. І не так полазити, як туристична до війни. Це ж коштує бабок. А тут кормлять, годують, блядь. Поголовки гладять ще. І воно, оця мавпостан, не розуміють і досі, що воно настільки підле, настільки гнидне, настільки гнилоє, що я не знаю, скільки ще треба поколінь і де треба перевиховувати цю погань, щоб воно врозуміло і себе, і свої чамарні савкомізки, що воно, ну, плохой чоловік, редиска, підлість, гнидність, що на крові наших бійців воно на шару їздить по Європі і радіється, радіє з цього життя. Представляєте собі? От ця чмара срань, котра засрала Україну, воно тепер на крові українців радіє за свого засраного конченого життя. Воно ж не вибрало Росію, свою матушку, родную, как бывший губернаторка Харькова говорил, которого урки Януковича убили. Оно ж не выбирает. Представляете, насколько оно хитрожопое, чаморошное, примитивное до рівня мав в африканских джунглях, до рівня оцих диких племен tribes, котрі на початку влазять з дружеским візитом в сусіднє племя, а потім ночью накидаються, коли всі спять, або обкумарені від наркотиків, потім накидаються на нього, вирізають, і потім зжирають і з'їдають його. Отак. Тобто примітивне мислення. Не дарма Бог нищив цілі цивілізації, цілі народи, цілі тисячі і мільйони мас народів. Бо воно зіпсуте було. Отак. Що думаєте, німці, європейці? Так, вони настільки, ну, настільки тупі, наскільки їм не дозволяє час займатися цим питанням. Хто, що, хто винен? Чому у них війна? Чому вона лазить по Європі і рекламує совок? І себе, і свою совкову, мировоззрення своє совкове. Чому так? Їм нема часу на то. У мене трішки є час, тому я і кажу тим, що оця бидломасіна совкова, котра поналазила до нашої західної цивілізації християнської, європейської, воно негідне.
недостійно і кроплі крові, крові наших бійців, котрі за цю істоту віддають життя своє на передовій. І, власне ж, щоб запевнити наших бійців, котрі віддають своє життя не тільки за це бидло, савкабидло, котре навіть із України понаїхала і тому подібне. Наші бійці віддають життя за всю Європу, котра не здібна так боротися, як борються зараз наші бійці, українці, наша нація, наша сіль землі, нашої західної цивілізації. Ті українці, котрі на фронті, вони і є гідність західної цивілізації, демократії. А оця бидлятина, котра понаїхала, да хрен з нею, її не перевучиш, горбатого, як кажуть, могила. Нічого з цим не поробиш, ну нічого. Почнеш насильно її, це ж, ну що це, концлагеря устраювати, діч якусь устраювати. А добровільно воно не розуміє, бо воно вже скрибжене, ну, вже все, капець. Може через пару поколінь щось провітриться. Ви ж подивитесь, що кацепня, котра в Німеччині сидить, вже стільки поколінь, а там же ж тяжкий случай, тяжкий випадок. Вони ж поналазили до Європи ще з бігства з після 17-го года революції. Какої в жопі революції, блядь? Переворота Октябрьского, Ленинского, Карломарсовского, так званого. И потом, и сейчас они перевертні грёбаны. Потому что убежать можно из совка, но совок из тебя. Вот это и царская, лживая, воровская, блядь, бухая вечно. Ну, воровская, циничная, коррупционная вечно. Империя из тебя так просто, добровольно не выветрится. Ось так і співживуть європейці, котрі творять європейську демократію, закони, право і тому подібне. І оця бидлота воровська, котра рядом з ними сидить і гівном дишить, бо суть її – гниль, гівно і все, що є сатанинське, все, що є гниле і фальшиве. Тобто у вороб'я є там і нормальні люди, але дуже малий процент єдиниці. У них одна ідея. Ми не вірні, хоч вони будуть тут, на наших землях західної демократії, цивілізації християнської. Ми для них не вірні, там в будь-якому поколінні вони би не були. Скажу, дуже малий процент, котрі нормальні становляться. Отак і для біосавка бидла маси, будь-де б вона не була. Хоч савки, хоч пересавки. Бабло, нажратися, набити желудок від примітивних позивів, емоції свої виказувати. Ну, я ж кажу, розвиток, ну, на рівні, ну мавпи. Оця, і всі кажуть, що о, це ж така страшна імперія. Імперія мав. І воно скачу зараз тут, в Західній Європі. Оця імперія мав. Примітивних желудо-кишечно-трактників. Ось цей весь постсовок. Совок. Наглий, цинічний, приблатньонний. Но косящий під овощ. Можна сказати, ну що, ну ми такі дурноваті, ми овочі, ми такі тупі дебіли, що ви від нас хочете? Скажуть, ти ж християнин, ти ж не мусиш ображати, ти ж не мусиш, не повинен оскаржувати, судити,
нас. Ну вот мы такие придурковатые, мы овощи, дурковатые. А як тільки дай нам владу, ми будемо цинічними, продажними, вічно бухими і тому подібне гнидами. І ми з цього маємо задоволення. Ну, мурашки по тілу від задоволення, від кайфу, коли вони ось такі падлюки, падліни. Так що, але ж через цих так званих овощей, приблотнених, цинічних козлів, і відбувається війна, тому що такий же самий Кремль, путірашка путіновська, і приходить за своїм цим шлакобрухтом, от за цією всією совковою, овощною, цинічною, наглою, паскудною, чоловіка єдиниці, і приходить війна, приходить забирати їх на м'ясо Путін до себе. Ось і критикувати не можна, знущати це з хворих на примітивних овощей, рангутангів, примітивних, ну, недоразвитих людей, не варто якби, да? Але і залишати їх в такому самому стані, теж, ну, нелогічно, не варто, бо через них приходить війна, відбувається в нашій ненькій країні, в Україні. Тільки через це бидло рогата скотське паскуди. От як бути з цим всім? І мало того, окрім того, щоб перемогти в цієї війні, кривавої, паскудної, цю війну Україна, будучи з Савка, будучи ще з Богдана Хмельницького, бухаря, зрадника, вкладувалась століттями, вкладувалась в цю війну. Від Кравчука, котрий віддав ракети, не ядерні, нехай вже мах так і з ними, тими ядерними, можна було і свої збудувати, зі своїми носіями, зі своїми пунктами управління. Але ж віддали ракети середньої, малої чи якоїсь ще й там дальності. І ці ракети тепер падають на голови наш. Хто це віддав? Це віддало недоразвите керівництво нашої країни разом з таким самим народом. І тепер знову повстає питання. Або існує держава незалежна, розвинута, мудра, духовна, багата. Або існує бидло, котре робить з цієї держави, квазідержави, недодержави, постійно стоящее на колінках бидлостан, бо бидло державою назвати, ну, не повертається мисля. Ось так от. Постійна боротьба з бидлою – це запобіжник не втратити країну, державу і наше завдання від всемогутнього християнський розвиток на нашої землі, кулі, планеті, як хочете.